Адвокат Лілії Апалькової Роман Хмарський разом із підзахисною та Андрієм Петрушенком обговорюють, як у законній площині захистити свої громадянські права. Розглядають документи, що надійшли від Державної виконавчої служби Запоріжжя. Останній датується 8 червня. На стягнення основної суми 145 тисяч гривень середнього заробітку, на стягнення 5 тисяч гривень правової допомоги, на стягнення 2,5 тисяч судового збору. Лілія Апалькова на Запорізькому алюмінієвому комбінаті обіймала посаду начальниці адміністративно-господарського відділу, була головою заводського правкому. Торік, наприкінці січня, за наказом виконувача обов'язків генерального директора підприємства Сергія Кізілова, її та ще 16 працівників середньої ланки на місяць відсторонили від виконання професійних обов'язків із поясненням у зв'язку з проведенням службового розслідування на підприємстві. За місяць потому людей не пустили на прохідну, заблокували їхні електронні картки. Згодом письмово повідомили – звільнені за прогули. Це рішення керівництва залку оскаржили двоє працівників – Лілія Апалькова в Орджонікідзевському районному суді Запоріжжя та Андрій Петрушенко у Шевченківському. Цьогоріч у лютому суди визнали звільнення незаконними, ухвалили рішення поновити людей на посадах і стягнути з комбінату їхній середній заробіток за рік вимушеного прогулу. Однак керівництво залку відмовилося це робити. Наприкінці лютого 2021 року отримала письмову відповідь за підписом першого заступника генерального директора комбінату Філоненка, в якій він повідомив про те, що виконати рішення суду начебто не надається за можливе, з причини того, що відділ, який раніше очолювала Лілія Леонідівна, розформована на два самостійних відділи. І тепер така посада в штатному розкладі підприємства відсутня. Після цього Лілія Апалькова звернулася до Вознесенівського відділу Державної виконавчої служби Запоріжжя. Державна виконавчість відкрила виконавче провадження за цим виконавчим листом, але в той самий день зупинила його з причин того, що залк входить до переліку об'єктів, які підлягають приватизації. Тобто примусово це рішення виконано бути не може. 12 травня апеляційний суд розглянув скаргу алюмінієвого комбінату і залишив без задоволення. Але і після цього порушення трудових прав Лілії Апалькової не виправляють. Я завжди звикла йти до кінця. І в цій справі я теж буду йти до кінця, до самого кінця. Коли б ці рішення, виконавчі листи не були виконані, але вони все одно будуть виконані. Провідному економісту відділу матеріально-технічного забезпечення залку Андрієві Петрушенку після виграних судових справ також відмовили у поновленні на роботі та відшкодуванні грошей. Також був уволен за прогули. Мене так само звільнили за прогули. Спочатку відправили на місяць у вимушений прогул. Потім запропонували самому піти з комбінату. Я відмовився писати заяву за власним бажанням. Написав, що мене звільняють внаслідок порушення колективної угоди. Тоді мене і звільнили за прогули. Коли я виграв суд, на комбінаті повідомили, що моя посада реорганізована. І до сьогодні я не отримав жодної копійки компенсації. Я мушу констатувати, це як замкнуте коло. У нас залишається лише один шлях – притягти керівництво комбінату до кримінальної відповідальності. За словами Лілії Апалькової, зараз на комбінаті працює не більше 200 людей. Робочий тиждень – 4-денний. Виробництво стоїть. Наприкінці березня Фонд держмайна України оголосив конкурс на посаду директора підприємства, але переможець після призначення відмовився від посади. Зарплату людям не виплатили ще навіть за квітень. Дали якусь частину в кінці квітня і дали якусь частину в кінці травня. Але ж на сьогодні, наскільки я бачу з інтернетських сайтів, у них заборгованість більше мільйона гривень по заробітній платі. Я так розумію, що на сьогодні йде вирізування підприємства на металобрухт. Ці кадри відзняли на мобільний телефон і передали Лілії Апальковій нинішні працівники комбінату. На них важка техніка демонтує промислове обладнання. А ці кадри знімали з території феросплавного комбінату. Нагадаємо, 68% акцій Запорізького алюмінієвого комбінату належать державі, 30% – російській приватній компанії «Русал». У 2018 році Фонд держмайна України вніс залк до переліку об'єктів, що готують до приватизації. Цей процес триває і нині. Журналісти Суспільного надіслали на комбінат інформаційний запит щодо причин невиконання рішень суду та нинішньої ситуації на підприємстві. Чекаємо на відповідь у встановлений законом термін. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.